Прокоментуйте вчорашню заяву САП про те, що була відкликана заява і тому рішення залишилося в силі про те, що відсторонено міський голова і далі поки від обов'язків. Ну, справа в тому, що рішення про відсторонення, воно було опубліковано ще раніше, прийнято ще 9 жовтня, наскільки я не помиляюсь, нами була подана апеляційна скарга. Але в процесі підготовки ми розуміємо, що вже завершуються строки до судового розслідування, оскільки апеляція своєчасно, зразу після призначення не була розглянута, ми прийняли рішення відмовитись від апеляційної скарги для того, щоб не заважати органу до судового розслідування провести належні всі слідчі дії і спрямувати справу до суду. Саме з цією метою ми подали відповідне клопотання до суду, і це просто була наша відмова від апеляційної скарги. Ніякої нової події не відбулося, ніхто повторно нікого не відстороняв. Це все те ж саме, що було станом на 9 жовтня. Тобто я не розумію взагалі, навіщо була така публікація, якщо по суті нічого не змінилося. Чи є позиція ваша як захисника або міського голови з приводу опублікованих розмов, які вчора НАБУ опублікувало відео? Ви знаєте, я не встигла там великий ролик, я не встигла навіть цього передивитися, але доказів відеозаписів нам не надавалось. Ми не ознайомлювалися з жодним матеріалом відеозапису. Нам надавали лише протоколи. Про них ми вели мову в судових засіданнях, їх ми обговорювали. Ніякого відеозапису я, власне, не бачила. Я розумію, як робиться контент. Можна скопіювати, якісь фрази висмикнути, якісь додати нові, і перекривлений буде зміст. Тому ми не бачили і ми не можемо говорити. Нам навіть невідомо, чи було воно розсекречено належним чином, і де воно взагалі з'явилося на сайтах. Я бачила, що це були якісь репости, але офіційного джерела я не можу сказати, хто опублікував це, де взялась взагалі ця нарізка. Про що там йшла мова, ну, я не можу зараз коментувати, тому що є певне досудове розслідування. Я вважаю, що вам потрібно поставити ці питання автору цього відеозапису. Наша позиція така, що ми співпрацюємо з органом досудового розслідування, не заважаємо. Все, що від нас залежно, ми направляємо клопотання про проведення дій, які вважаємо за необхідне для того, щоб швидше це все розібралася історія, і щоб або справа була закрита, або направлена до суду, для того, щоб вже якась крапка по ситуації була поставлена. Тому такий бум вчора пішов, але нічого не відбулося. Все як було станом на 9 жовтня, нічого нового взагалі не з'явилося. Чи відомо вже якісь наступні засідання, коли буде прийнято якісь? На даний час у нас немає жодної справи в суді, нас не запрошували, клопотань ніяких не вручали. Враховуючи строки досудового розслідування, орієнтовно до 2 чи до 4 грудня мають бути ініційовані якісь наступні судові засідання, або якщо слідство буде завершено, то вже судових засідань не буде, ми будемо ознайомлюватися з матеріалами провадження. Чи відомо вам, після відпустки він хоч і відсторонений, але має вийти на роботу? Як це законодавчо відбувається? Якщо не буде судового рішення про відсторонення його від посади, то, звісно, він має виконувати покладені на нього повноваження. Але ситуація в місті, я так бачу, змінилася. На сьогодні є керівник, який може, але є ті питання, які вирішення яких залежить виключно від міського голови, який був обраний територіальною громадою. Навіть незважаючи на те, що була створена військова адміністрація, все одно міський голова має вийти на роботу, так? Є такі повноваження, які не можуть бути виконані головою військово-цивільної адміністрації, мають бути виконані саме міським головою міста Суми.